Пан Сергій повернувся з-під Бахмуту. Ми не будемо уточнювати саме звідки. Пане Сергію, ну багато до вас запитань насправді. Але я почну, напевно, що з того. Ви дуже цікаво розказували. Ось у вас вийшло днями інтерв'ю виданню «Цензор». Ви дуже цікаво розказували, як ви зустріли війну. Що було, як ви прокинулися, і як ваш день 24 лютого, майже рік тому, от з чого він складався? Розкажіть, будь ласка. Ну, найцікавіше в цій історії було, я не знав з журналістами, коли спілкувався, а це було моє перше інтерв'ю за час війни, чи писати про собаку. На що мене запевнили, що треба писати, тому що це оживляє історію, тим більше, що це правда. Справа в тому, що я більш уважно слухав інформацію західних розвідок і попередження західних посольств. І мене, звичайно, як батька родини і чоловіка хвилювала безпека своєї родини. І я десь за тиждень, може за півтора, пам'ятаєте, бо перший день називався День вторгнення 16. От я так неодноразово давав чіткі сигнали родині, що давайте їдьте кудись на Західну Україну. Мене мама ще не в Цій, живе там. Живіть до мами, там, до моєї вчительки, можете поїхати в село дідове, там, де є там, сільська хата, але тим не менше, це безпечніше, ніж то, що нам говорили, буде в Києві найближчими днями. І мені це нарешті вдалося за день до війни, 23 числа. Ми зійшлися з дружиною на тому, що вони поїдуть в Трускавець. Ну, якщо все нормально, вони поп'ють водички і повернуться, якщо... Ненормально, але походу про ненормально ніхто про це не думав, крім мене. Та я так собі, відверто кажучи, ніби одним охом чую, але не вірю, що так воно і буде. І ось родина поїхала 23 числа і залишила мені собаку. От. І яку треба зранку і вечором як мінімум вигулювати. Це я зустрів вістку про війну, гуляючи з собакою в дворі. Мені подзвонили з Печерського воєнкомату і кажуть, так і так. Майор, тоді ще Рудик, прибудьте максимально терміново в 25-й кабінет Печерського воєнкомату. Що таке війна? Отак я дізнався. Тобто ви навіть не з інтернету, не з вибухів, бо мене підкинуло у ліжку за 10 хвилин до 5 від вибухів. Ви знаєте, що хто має домашніх тварин, знає, що краще будильники працюють вони. Ось тільки цю місію в звичайний час виконував не я, а середній син, то, власне, десь так між пів сьомою і сьомою я вже з цим псом гуляв і дізнався про ту історію. Почав зв'язуватися з колегами, звичайно, дізнався про те, що сесія на 8-му ранку і треба закінчувати цю процедуру, а собака все не готова. От. Ну, встигли, да, встиг. Я буквально за 2 хвилини там прибути в Верховну Раду, проголосувати за введення воєнного стану, хоча, відверто кажучи, ми це мали би зробити як мінімум 23 числа, і всі на це розраховували, але чогось обійшлися знову ж таки версією про надзвичайний стан. І понеслося. Проголосували, зібрали нас. Уже на аналог погоджувальної ради, там було включення від Гура, від Буданова, він нам пояснив плани росіян про те, що вони хочуть взяти Київ кільце. Відповідно, всі, хто, скажімо так, недостатньо серйозно ставився до цих попереджень, почали будувати свої плани, і хвилин так 10, і парламент різко опустів, десь недавно. Мій колега Віктор Боднар, який я перші там тижні був весь час в Києві, озвучив цифру. Не знаю, наскільки вона відповідає дійсності, що в початковий період вторгнення, в перші 3 тижні в Києві залишалося максимум 10 депутатів. Всі решта в різних напрямках відбули. Ну, я серед них. Їду я в Печерський воєнкомат. 24-го. Зустрічає мене воєнком.
Ну, і ця історія, про яку я вже говорив, кажу, у нас формується рота охорони, позвоню, я підходжу. Я так розумію, що я чи командир, чи заступник командир цієї роти мав би бути. І все йде до того, що я ним стаю, аж поки не підходить хтось з офіцерів воєнкомату, які там десь, можливо, мене знали, бачили. Каже, так це ж народний депутат. Той міняється в обличчі, каже, так, яка мобілізація там, куди? А я з собою приношу, у мене є така бумажка була, контракт резерву першої черги. Ну, бумажка це дуже так нетолерантно буде сказано. Тобто це документ, який я уклав за рік до війни, взявши на себе добровільне зобов'язання з однієї з частин військових, що до 26-го року я беру на себе зобов'язання щороку проходити військові збори, спецпідготовку і у випадку Ч, якраз який настав. Бути мобілізований в першій хвилі. Пане Сергію, Власне. а чого ви так зробили? Зараз от такий відступ трошки зробіть. Чого ви Ну, той контракт уклали? я Було? виріс в такому середовищі і сформувався як політик, де війна з Росією виглядала як неминучий факт. Питання стояло тільки в часі. Не про наш напад йшлося однозначно, мова йшла про напад Росії. Власне, війна тривала з 2014 року, і я розумів, що цей час даний нашій країні для того, щоб накопичити сили, тому що я бачив, в якому стані були Збройні сили після втечі Януковича. Власне, довший час ми дійсно будували армію максимально, наскільки це було можливо, виходячи з цих фінансових можливостей, які були в країні. І я розумів, що рано чи пізно Путін не зупиниться і піде в наступ. Чи це буде настільки масштабне, як власне і сталося, чи це буде локальна якась історія пов'язана з південними областями, ніхто достеменно не знав, але от відчуття, що це обов'язково станеться, в мене було. Я закінчив Чернівецький університет, перша моя освіта, там була військова кафедра, я за фахом артилерист. Я прекрасно розумів, що депутат, колишній керівник двох центральних органів виконавчої влади, ну, мав би, по ідеї, бути якимось там командиром, командувати людьми. А я останній раз гаубицю бачив під час власне військових зборів, ще отримуючи це перше лейтенантське звання. Я розумів, що треба ці навики підвищувати. І перший свій такий крок я зробив на підвищення цих навиків ще в 2018 році. Правдами і неправдами мені це вдалося. Я прийшов в повноцінні місячні збори в складі 40-ї артбригади, здобувши базу, ну, як базовий рівень. Це вже не був базовий рівень, це було, по суті, відновлення знань отих старих. От. І коли цей контракт закінчився у мене, я теж підписав контракт резерву першої черги, він був короткостроковий. Виникло у тих, хто мене тоді запросив на збори, проблеми по службі. Знову ж таки, в зв'язку з тим, що я народний депутат, на жаль, ця історія мала місце тоді і має і зараз. От. Ми, до речі, наприкінці минулої каденції з Танею Чорновіл, яка, як відомо, зараз теж служить, і вона вже не народний депутат, але тим не менше достатньо героїчно себе веде і з усіх точок зору, як жінка, як офіцер. От, ми зареєстрували законопроект, який, на жаль, навіть не дійшов до комітету, про те, що народні депутати можуть і топ-чиновники можуть служити під час війни. Ми розуміли. А зараз це неможливо зробити. Я так розумію, що ви реально стикнулися з бюрократичними процедурами, і це складно було в життя, так, втілити. Це було дуже складно втілити в життя. Тобто, ну, щоб потрапити в 18-му на збори, я звернувся до колеги, народного депутата, яка колись була радником міністра оборони, яка мала якісь там особисті стосунки з окремими представниками Генерального штабу, і по великому блату вдалося це зробити. Причому я обіцяв, що я нікому не буду говорити, що я народний депутат. Що, власне, я і робив там, поки десь не вичислили, не знаю, хтось там здав чи що. Вибачте, там за термінологію. От. Але це сталося тоді. Я те саме зробив в цьому скликанні, підписав цей контракт резерву першої черги, і влітку 2021 року теж пройшов повноцінні збори. І що вам каже воєнком? Повертаємось в 24 Да, лютого я вже. перепрошую,
за ліричний відступ, воєнком мені каже: ви що, призвати нардепа, це кримінальна відповідальність, ні за що, ніколи. Ну і що все в такому же дусі. От. Я кажу: ну, чоловіче, ну добре, ну подивись, окей, під Києвом. Які там, ну, про хто ти відповідальність ти говориш? Тобто, ну, об'єктивно, тоді небезпека була, ви знаєте, по факту, ну, дуже серйозною. Ми реально не розуміли до кінця, який у них стратегічний план і з яких напрямків орки будуть заходити в Київ. Один з варіантів був напрямок Кагарлик Обухів, який, дякуючи Богу, залишився вільним і став можливим для виїзду великої кількості людей. І Печерський воєнкомат якраз на той момент став центром штабу другого сектору оборони Києва, який включав в собі два райони: Голосіївський і Печерський. Власне, ну, це вже стало відомо там на день, за день пізніше. Воєнком каже: ні, зброю я тобі не дам, призвати депутата не можна. Ну там, давай там подумаємо щось. Але я бачу, йде час, і нічого не відбувається. І в цей момент я дізнаюся про те, що мої колеги отримують зброю, народні депутати в головному управлінні внутрішніх справ в Києві. Відповідно, я там все кидаю, їду туди. Ледь мені став цей АК, бо кількість людей була неймовірною. Щоб ви просто розуміли, ті, хто прийшли першими, могли отримати, мені потім сказали, і на себе, і на своїх помічників. А вже коли приїхав я, то було навіть відчуття, якби не депутатське посвідчення, то, мабуть, ще вже не достав себе автомат, бо, ну, величезна кількість киян прийшли за зброєю для того, щоб захищати своє місто. Отримав АК, ще раз заїхав додому, зібрав сумку. Я не раз їздив в зону бойових дій, якості волонтера. Новий рік 22-й зустрічав під Попасною. У мене вже була так звана ця валізка, не валізка, а повноцінний рюкзак з броніком, там, з каскою, ну, з тим, що потрібно для того, щоб зустріти ворога. Був у мене табельний пістолет. Відповідно, і вже стартові можливості для того, щоб почати працювати проти росіян, в мене вже були. Ну, а після того, як отримав АК, ці можливості збільшилися. І я повторно приїхав знову в Печерський воєнкомат. От. Попросив вже воєнкома, кажу: давайте так, мені запис в трудовій книжці не потрібен, зброя в мене є, ви ніяких там не порушуєте внутрішніх регламентів. Давайте я буду на громадських засадах виконувати те, що потрібно для захисту міста. От так почалася моя служба. Спочатку на громадських засадах, назвемо це так, ну а потім вона вже переросла в повноцінну військову службу, тому що я знайшов контакти з своєю військовою частиною. Там теж було все достатньо складно, тому що підрозділи там, де я служу, і не можу сказати де, перепрошую, кажу, як воно є, були атаковані росіянами в перший же день. Тобто перші взірвані військові частини були саме наші. І був достатньо великий хаос, і не було зрозуміло, куди їхати, де зараз ППД, так званий, є термінологія, пункт постійної дислокації. І коли ці всі питання вже були врегульовані, я зв'язався зі своїм командиром, уклав, ні, навіть не так, на підставі контракту резерву першої черги був, ну, мобілізований як майор Рудик. От. Хоча, коли мене попросили в Верховній Раді, до речі, дати документ, який це підтверджує, я не зміг цього зробити, тому що наказ про свою мобілізацію я побачив тільки після того, як уже міняв частину, а це вже було в травні. І всі документи, скажімо так, ідуть під грифом цілком таємно, тому от така от історія. Так Пане закінчився Сергію, 24-й. що ви побачили перші дні вторгнення? Що було в Києві? Що ви робили? Ну, дивіться, в кожному районі був створений батальйон територіальної оборони, яка мала бути створена давним-давно, але, на превеликий жаль, ключовий закон парламент схвалив тільки в липні 2021 року, і
повноцінну територіальну оборону, рух опору і інші підрозділи мали формуватися з 1 січня 2022 року. Тобто, по суті, вони були в стадії законсервованому, хтось білив стіни, хтось там вибивав з органів місцевої влади якісь кошти, тому що держава, по суті, нічого ще не виділила. Це початок бюджетного року. І все це, ну, приходилося робити з коліс. І 24 числа це якраз і була така історія. 24, 25, 26 формується загони територіальної оборони. Ну, якщо це ми говоримо про Київ, в розрізі кожного району. Ми прогнозуємо, звідки будуть заходити орки. На цей момент вже зрозуміло, що стратегічний напрямок для них є Житомирський, захід через Святошино, через колишню назву проспект Перемоги, це номер один. Потім бачимо, як вони насуваються, чи намагаються прорвати дамбу, зайти через Оболоні. Перші їхні якісь там успіхи невеликі були. От. І одним з цих шляхів ми бачили, що може бути Голосіївський, Печерський район. Тому першим ділом ми намагалися перекрити всі мости з лівого А танки берега. на Оболоні були російські? Ну, там були епізоди, ми тоді це бачили, коли навіть російські танки, там БМП, по-моєму, роздавила звичайно легкову машину. Дивом чоловік не залишився живий. Були наскоки, були проривчики невеликі, але в цілому нам вдалося їх стримати. Були навіть спроби прорватися на Воздухофлотський. Поруч знаходиться ГШ, в тому районі поруч знаходиться Міністерство оборони. Тобто були такі якісь, ну, спроби, плюс Гостомель. Тобто Гостомель і Жуля. Після того, як ми зрозуміли, що орки йдуть на Гостомель, і нам вдалося ціною неймовірних зусиль стримати їх там, дуже велика була небезпека отримати цю прильот їхніх транспортних літаків, можливо, не тільки транспортних, в Жуляни. Дякуючи, знову ж таки, тим, хто опинився в тому місці, а це вже сьогодні відомо, це генерал Кривонос. Мені, до речі, теж колеги пропонували приєднатися до них. Дякуючи Богові, росіяни не пішли на Жуляни, і ми змогли це, ну, якось, як би вам пояснити, це стабілізувати ситуацію навколо оточення Києва. Потім був зірваний міст за 4 приблизно кілометри від КПП по Житомирському напрямку. Зупинили ми їх там. І от така була на той момент ситуація. Перші дні не було спільних паролей. Перші дні було масу чуток з приводу різних опізнавальних знаків, якими користуються росіяни. Перші дні була велика кількість ДРГ. Їдучи по центральній вулиці міста, ти не знав до кінця, хто проти тебе стоїть і хто на блокпосту стоїть. Тобто, ну, було багато таких нюансів, але десь приблизно на там четвертий, можливо, день питання з блокпостами було врегульовано. Ну, Вирішили навіть у питання. вас були випадки, да? Розкажіть, коли ледь не вбили свої ж. Ну, на жаль, в ці дні були 200-ті в різних спецпідрозділах наших, які якраз і були викликані тим, хто, що у когось там нерви здали, хтось неправильно зрозумів оцінку. На блокпостах стояло в більшості люди без спеціальної військової підготовки. У мене була теж така історія. Ми перевозили гранатомети з Голосіївського в Печерський воєнкомат. Хто знає, де знаходиться Голосіївський воєнкомат, там дуже, ну, складно не побачити, звідки машина виїжджає. Там односторонній рух між вулицею, здається, Великою Васильківською, і нижче йде, не пам'ятаю назву вулиці. Ну, коротше, відстань між цими вулицями, вони стратегічні в місті Києві, приблизно метрів 500. І Голосіївський воєнкомат знаходиться приблизно посередині. І це ми виїжджаємо звідси, зі мною два бійця. І мені кажуть: Ярославич, я за кермом, по нам стріляють. Ну, це не вкладається в голові, але по нам дійсно стріляють. Дякуючи Богу, що першу чергу пустили над машиною. Підбігає знервований чоловік в військовій формі. Ну і там, як
традиції, ну, руки туди, машину заглушити, відкрити там, і так далі, і так далі. Але в мене не вкладається в голові, що він дає такі команди, стоячи на відстані 200 там, максимум метрів, а може навіть менше від цього повороту з Голосіївського воєнкомату. Я собі думаю, не може бути наш, тому що наш би знав, відповідно, це швидше за все російський ДРГ. Якщо ми зараз послухаємося його, ляжемо на землю, там розкладемо ноги, руки, як вони там просили, то пролунають постріли в потилицю, на цьому вся історія закінчиться. Мої два бійця, ну мої, які були зі мною, послухалися команди. А я в цей момент була включена машина, встиг заповзти за машину. І оцей пістолет, який в мене був, він був без, ну, сам по собі пістолет без запобіжника. І я на всяк випадок тримав магазин з патронами окремо від, ну, не вставлений в сам пістолет. Тому поки оця маніпуляція по патронам тривала, буквально це було долі секунди, цього стало, щоб вибігли люди з Голосіївського воєнкомату і почали кричати цьому тероборонівцю. Я до сьогоднішнього не знаю, кого він представляв, що це наші. Я зрозумів, що це наші з того боку і з того боку наші, тому можна послухатися команди. Власне, ми десь буквально там за хвилин-дві цю історію розрулили, поїхали по своїм справам, а у нас через годину буквально по Печерському воєнкоматі цей момент засідав штаб, де були запрошені представники всіх силових відомств, тероборони і ДФТГ, і самоорганізовані групи, такі були на цей момент, до речі, міст оцей з Дружби народів, який йде на лівий берег, контролювали, це буде голосно сказано, але якась там сотня афганців, теж вони це все зробили, професійно замінували, ну, зробили все для того, щоб росіяни в випадку чого не пройшли на правий берег. І оце ми зібралися, і це мій випадок був якраз наочним прикладом того, що відбудеться в місті Києві, якщо ми не наведемо лад з паролями, з розпізнавальними знаками і спільними сигналами, які мають бути єдині діяти по всьому Києву. Це, власне, сталося і у нас. Аналогічні заходи відбулися по всім секторам безпеки. І, в принципі, десь уже після цього, за день, там, можна було, ну, відносно безпечно, принаймні з нашої точки зору, з точки зору захисту Києва, рухатися по місту. Пане Сергію, от ви сказали про ваших колег, що Верховна Рада спустіла дуже швидко. А що вони стали робити після 24-го? Ну, в основному, хто чим займатися? А як готувалися ви взагалі як народний депутат, і ви як народні депутати, як Верховна Рада України? Бо в одному з інтерв'ю Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, сказав, що Україна готувалася до війни. Я не хочу, я і так достатньо до війни часто критикував владу, і зараз є в мене приводи так вважати, але той факт, я 1 березня був на погоджувальній раді з автоматом і пістолетом. Коли я потім показував там ці фотографії комусь, хто знає режим пропуску в Верховну Раду, народ, м'яко кажучи, дуже дивувався. Тобто хаос був достатньо серйозний. Я не знаю, як хто там готувався до 24 числа. Був великий хаос. Верховну Раду завели УДО, можливо, ще якихось спецпідрозділів. Ну, є мені що сказати про їхні дії в стінах Верховної Ради, але це не було, не виглядало як організована історія, яка заздалегідь готувалася. Тобто був період хаосу. Добре, що парламент чи ПВО, чи у росіян не було планів зірвати парламент, але, скажімо так, перші два тижні, так точно, парламент не був місцем безпечним. У народних депутатів було жорстке правило не повідомляти про засідання сесій, розглядалися варіанти проведення сесії не в Києві, а десь де більш безпечно, були зроблені спеціальні сигнали, як збиратися у випадку ЧЕ, обговорювалися варіанти, ну, абсолютно різні варіанти, в тому числі скликання парламенту за кордоном,
В результаті все склалося нормально, бачите, в середині березня руки відійшли, і парламент знову почав працювати. Скажіть, будь ласка, а скільки ваших колег зараз воює? От якщо в кількісному казати? Ну, десь 3 точно. Дивіться, я знаю особисто 3 людей. От я знаю Рому Лозинського, тому що він пішов по моєму шляху. От, я взагалі віддаю йому там шану і належність, я не знаю, шану, які слова підібрати, тому що якщо я хоча б збори проходив і мав якусь спецпідготовку, то він взагалі, тільки підписавши контракт, навіть цих зборів не проходив. Він молода ж людина, взагалі так. І він пішов рядовим і пішов в перші дні березня. І по сьогоднішній день він військовослужбовець. Знаю про Люду, буймістер, яка теж в березні, як і я, призвалася. Вона зараз теж поміняла підрозділ. Вона зараз в Луганській теробороні, і Луганська тероборона це точно не Мукачевський котел і не Буковинський курінь. Повірте мені на слово, і точно я знаю, що вона служить. Знаю, що в розпорядженні головнокомандувача знаходиться генерал Забродський. Не знаю, в якому формальному статусі перебуває Роман Костенко, але точно він перший місяць війни проявив себе найкращим чином в Миколаєві. Так, дякую, Він так. спецпризначенець. До того, як стати народним депутатом, він був, до речі, одним з наймолодших полковників історії України. Йому в 33 роки за бойові заслуги дали позачергове звання. Мені керівник апарату Верховної Ради так десь говорив, що до 10 народних депутатів, не даючи чітку оцінку. Це була історія станом на грудень місяць. Можливо, хтось ще не відкрився. Може, хтось не хоче про це говорити. У кожного є своя історія. Я не хочу бути, не знаю ким, але точно не два народних депутата, про які говорив Руслан Стефанчук, викликавши бурю емоцій в середовищі, тому що мене Пане, апарат Верховної Ради регулярно стимулюю через мого помічника писати якісь там бумажки про те, що де я, що я, наскільки це можливо. От. І щомісяця у мене є типова така формулювання, оскільки я брав участь тільки в 3 засіданнях Верховної Ради, якраз тоді, коли з кворумом був напряг, вибачте мені, і більшість героїв з'явилися з автоматами в Києві після того, як орки від цього Києва відійшли. То прийшлось трохи попрацювати. А так, в основному, коли в мене є можливість доступу до інтернету, особливо коли я напередку, от є Starlink, я можу війти через Zoom засідання свого комітету, це комітет аграрної політики. Ну, немає, то немає. Тому от така історія.